є таке зобов'язання в межах корпоративної соціальної відповідальності компанії створити 10 тисяч нових робочих місць, створити нові партнерства між бізнесом, між університетами. Плануємо проведення форуму, на якому будемо обговорювати питання стажувань для молоді, тобто які очікування у бізнесу від молодих людей, яка приходить на стажування, і так само, які очікування у молоді від бізнесу. Якщо будуть якісні, хороші робочі місця, високооплачувані, молодій людині не треба буде їхати, залишатися і працювати за кордоном.